Розділ 14. СОБАКА Баскервілів Одним з недоліків Холмса, якщо це справді можна назвати недоліком, було те, що він майже ніколи і ні з ким не ділився до кінця своїми планами. Не ділився доти, поки цілком їх не здійснював. Почасти в цьому, безперечно, знаходила прояв власна вдача мого друга, бо він любив підкоряти своїй волі і дивувати тих, хто його оточував, почасти він діяв так з професійної обережності, що вимагала ніколи не ризикувати, та хоч би як там було, але така поведінка завдавала чимало неприємностей його агентам і помічникам. Я сам досить часто терпів від неї, але ніколи мені не було так тяжко, як під час тієї тривалої поїздки у темряві. Попереду на нас чекало велике випробування. Нарешті ми були готові до останнього вирішального зусилля, а Холмс нічого не говорив, і я міг лише здогадуватися, якою буде послідовність його дій. Серце в мене аж завмирало в передчутті невідомого, коли в обличчя нам війнуло холодним вітром і темний пустельний простір по обидва боки вузької дороги підказав мені, що ми знову опинилися у пустищі. Кожний крок коней, кожний оберт колеса наближав нас до останньої пригоди. Присутність візника, екіпаж якого ми найняли у кумбі трейсі, заважала нам, і ми, хоч нерви наші аж тремтіли від напруження в очікуванні близької небезпеки, змушені були балакати про дрібниці. Така стриманість давалася взнаки, і тому я відчув навіть деяку полегкість, коли ми нарешті проминули будинок Френкленда і покотили до замку. Баскервілів, як я здогадався, місця останньої дії. Не завертаючи до будинку, ми проїхали до хвіртки в кінці Тисової алеї. Там розплатилися із звізником, наказавши йому негайно повертатися у кумбі трейсі, а самі пішли в напрямку хаус У вас є зброя, Лестрейди? Маленький детектив посміхнувся. Поки я в штанях, у мене є задні кишеня, а поки в мене є задні кишеня, то й там щось є. Це добре. Ми з моїм другом теж приготувалися до всіляких несподіванок. Ви страшенно серйозно ставитесь до цієї справи, містер Холмси. І що ж ми будемо робити? Чекати. Слово честі. Містя тут не дуже веселі, зауважив детектив. Щулячись і позираючи то на похмурі схили горбів, то на величезне озеро туману, що розлилося над грімпинською трясовиною. А у якомусь будинку світяться вікна. Це Мері Петхаус, мета нашої подорожі. Тепер попрошу вас іти шпинках і розмовляти пошепки. Ми обережно просувалися стежкою. Прямуючи до будинку, але ярдів за двісті від нього, Холмс нас зупинив. Далі не треба, сказав він. Оці валуни праворуч чудова схованка. Ми тут повинні чекати. Так, влаштуємо невеличку засідку. Лестре йде. у цю нішу. Отсуне. Ви бували всередині будинку. Розташування кімнат, знаєте? Оті загратовані вікна скраю. Що це? Це вікна кухні, а поряд яскраво освітлене, їдальня. Штори піднято. Ви знаєте характер місцевості прокрадіться вперед та тихо, і гляньте, що вони там роблять, але ради бога, дивіться, що вас не помічать. Я на вшпиньках пройшов стежкою і сховався за низеньким кам'яним муром, що оточував фруктовий сад. З карлуватими деревами. Скрадаючись у тінь цього муру, я знайшов місце звідки міг подивитися у незавішане вікно. У кімнаті було двоє чоловіків, Сер Генрі і Степлтон. Вони сиділи у профіль до мене за круглим столом. Обидва курили сигари, перед ними стояли чашки з кавою і вино. Степлтон Щось жваво розповідав, але баронет був блідий і слухав його неуважно. Очевидно, його тяжко гнітила думка про самотні повернення додому лиховісним пустищем. Поки я спостерігав за ними, Степлтон підвівся і вийшов з кімнати, а сергенрі Генрі налив собі вина і відкинувся на спинку крісла, затягуючись цигарою. Я почув рипіння дверей, потім шурхіт черевиків по гравію. Кроки пролунали доріжкою по другий бік муру, за яким я причаївся. Визирнувши, я побачив, що натураліст зупинився біля сарайчика у кутку саду. В замку повернувся ключ. Степлтон ступив через поріг, і в сараї почулася якась шамотня. Натураліст пробув там близько хвилини, потім ще раз скриготнув у замку ключем, пройшов повз мене і зник у будинку. Побачивши його знову в товаристві гостя, я тихо прокрався назад до своїх товаришів і розповів їм про все, що вивідав. Отож, ви кажете, Уотсоне, що жінки в їдальні немає? спитав Холмс, коли я закінчив розповідати. Немає. Де ж тоді вона? В усіх інших кімнатах не світиться. Навіть не уявляю, де вона може бути. Я вже казав вам, що над грімпенською трясовиною стелився густий білий туман. Він повільно насувався звідти на нас, хоч і невисоким, але щільним і чітко окресленим валом. Місяць світив ясно, і туман. Мав вигляд блискучого льодового поля, над поверхнею якого де не де височили скелі і гострі вершини пагорбів, Холмс обернувся у той біг і, спостерігаючи за неквапливим рухом цієї білої стіни, нетерпляче пробурмотів. Він суне на нас, Вотсоне. А це погано? Дуже погано. Це єдине в світі, що може зруйнувати мої плани. Але Сара Генрі не доведеться чекати довго вже десята година. Наш успіх і навіть його життя залежить тепер від одного. Чи вийде він раніше, ніж стежка потоне в тумані? Нічне небо було чисте, без жодної хмарки. Яскраво й холодно світилися зірки. Щербатий місяць заливав усе пустищем м'яким тремтливим світлом. Просто попереду нас темніло громаддя будинку, його гостроверхий дах і торчкуваті димарі чітко вимальовувалися на тлі всіяного срібними зірками неба, широкі золотаві смуги світла тяглися від вікон у сад і далі у пустище. Одна з них раптом зникла, то з кухні пішли слуги. Тепер лампа горіла тільки в їдальні, де двоє чоловіків, убивця, хазяїн і його гість, який нічого не підозрював, розмовляли далі, покурюючи сигари. Біла, пухнаста пелена туману. Що вкрила вже половину пустища, з кожною хвилиною наближалася з протилежного від нас боку до будинку. Ось перші його тоненькі пасма з'явилися в золотому квадраті освітленого вікна. Дальній кінець муру, що оточував сад, зник з наших очей і над виром білої мли залишилися стирчати тільки верхівки дерев. Ось кучеряві хвилі з обох боків підповзли до будинку і повільно перетворилися на щільний вал, по ньому, немов якийсь дивний корабель по примарному морю, попливли горішній поверх і дах оселі степлтонів. Олмс серцем ляснув долоною по валуну, біля якого ми стояли, і нетерпляче тупнув ногою. Якщо він не вийде за чверть години, стежка потоне в тумані, а через півгодини ми не зможемо побачити власну руку. Чи не відійти нам назад там вище? Що ж, так, мабуть, і зробимо. У міру того, як стіна туману насувалася на нас, ми відступали перед нею все далі й далі, поки не опинилися за півмилі. Від будинку Степлтонів. Проте суцільне білясте море, посріблене згори місяцем, не переставало повільно і невблаганно рухатися вперед. Ми відійшли надто далеко, зауважив Холмс. Не можна ризикувати, допустивши, щоб сера Генрі наздогнали раніше, ніж він добіжить до нас. Хоч би що там було, ми повинні залишитися тут. Він став навколішки і притулився вухом до землі. Дякувати Богу, здається, йде. У тиші пустища почулися швидкі кроки. Присівши серед валунів, ми напружено вдивлялися в сріблясту стіну попереду. Звук кроків лунав дедалі чіткіше, і ось із туману, немов розсунувши лаштунки, ступив той, кого ми чекали. Опинившись на чистому повітрі під яснозорим небом, він здивовано озирнувся навколо, потім швидко подався стежкою далі, пройшов близько від того місця, де ми ховалися, і почав спускатися довгим пологим схилом. Ідучи, він весь час оглядався то через одне, то через друге плече, як людина, що чимось занепокоєна. Т. прошепотів Холмс, і курок його револьвера. Різко клацнув, коли він його зводив. Обережно. Це він? Десь із глибини туманного валу, що невпинно наближався до нас, почулося негучне, чітке дріботіння. Біла стіна була від нас уже ярдів за п'ятдесят, і ми всі троє пильно в неї вдивлялися, не знаючи, яке жахіття ось, ось може вихопитися звідти. Стоячи поряд з Холмсом. Я михцем глянув йому в обличчя. Воно було бліде, схвильоване, спалаючими у місячному світлі очима. Раптом їхній погляд непорушно застиг. Губи від здивування розтулилися. Цієї ж миті Лестрейд скрикнув від жаху і упав до лілиць на землю. Я скочив на ноги і схопився обважнілою рукою за револьвер, майже паралізований страхітливим привидом, що вихопився з туману. Так, Це був собака, величезний, чорний, як смола собака, такого собаки нікому смертних ще не доводилося бачити. З його роззявленої пащі бурхало полум'ям, очі горіли жаром, по морді, шерсті. На загривку й спині, під грудді пробігав вогонь. Навіть у гарячкових мареннях божевільного не могло б виникнути нічого більш дикого, жахливого і пекельного, ніж цей чорний з лютим вищером звір, що вистрибнув до нас із стіни туману. Величезна чорна потвора довгими стрибками мчала стежкою точно по слідах нашого друга. Її поява так нас приголомшила, що, перш ніж ми отямилися, вона встигла промчати повз нас, і лише тоді. Ми з Холмсом одночасно вистрілили. Жахливе виття тварюки показало, що бодай один з нас влучив в неї, проте вона не зупинилася, а помчала далі. Віддалік на стежі, ми побачили сера Генрії з блідим в місячному світлі обличчям. Він дивився назад, жахом піднісши руки вгору і безпорадно втупившись у страхітливого звіра, що наздоганяв його. Але те, що собака завив від болю, вмить розвіяло наш страх. Якщо він уразливий, то й смертний. А якщо його можна поранити, то можна і убити. Ніколи мені не доводилося бачити, щоб хтось бігав так швидко, як Холмс цієї ночі. Я завжди був прутконогим і бігав зовсім непогано, але він випередив мене настільки ж, наскільки я сам випередив детектива професіонала. Ми мчали стежкою і чули, що попереду. Глухо гарчить пес і раз у раз скрикує сер Генрі. Я встиг побачити, як цей звір стрибнув на свою жертву, повалив її на землю і кинувся їй до горла. Але цієї миті Холмс вгатив у бік потвори всі п'ять куль, що ще залишилися у барабані його револьвера. Завивши в вагоні його стання, собака оскаженіло клацнув у повітрі зубами. Перевернувся на спину, люто дригнув усіма чотирма лапами і повалився на бік. Засапавшись від бігу, я нахилився над ним і дуло револьвера до його страшної, ніби облитої, блідим вогнем голови, але натискати на гачок не було потреби. Велетенський собака був мертвий. Сер Генрі лежав непритомний на тому місці, де впав. Ми зірвали з нього комірець, і Холмс прошепотів слова подяки, пересвідчившись, що на шиї у баронета немає рани, і що порятунок прийшов вчасно. Ось повіки у нашого друга здригнулися, і він зробив мляву спробу поворухнутися. Лестрейд. Просунув шийку фляги з коньяком йому між зубів, і на нас глянули два зляканих ока. Боже. прошепотів сер Генрі. Що це було? Господи. Що це було? Хоч би що це було? Воно мертве, відказав Холмс. Ми назавжди вигнали привиде, що переслідував ваш рід. Звір, що лежав перед нами, самими своїми розмірами і силою справляв моторошне враження. Це був нечистокровний Дойда, і нечистокровний мастів, а покруч двох цих порід сухий, лютий і завбільшки. З невелику левицю. Навіть тепер у нього непорушного й мертвого з величезної пащі слизотіло ще полум'я, маленькі, глибоко посаджені безжальні очі були оточені вогняними колами. Я доторкнувся рукою до його палаючої морди і, піднісши пальці до очей. Побачив, що в темряві вони світяться. Фосфор, сказав я. Та ще й якийсь хитрий препарат, додав Холмс, принюхуючись до тварини. Без запаху, щоб собака не втратив нюх. Ми повинні щиро вибачитися перед вами, сер Генрі, за те, що піддали вас такому страшному випробуванню. Я був...» Готовий побачити собаку, але не таке чудовисько. До того ж, туман не дав часу зустріти його як слід. Ви? ви врятували мені життя? Піддавши його спочатку небезпеці. Ви можете встати. Дайте мені ще ковтнути коньяку, і зі мною буде все гаразд. Ну, ось. А тепер допоможіть мені встати. Що ви пропонуєте робити далі? Я пропоную вам залишитися поки що тут. Сьогодні ні до яких пригод ви більше не придатні. Якщо ви почекаєте, хтось із нас повернеться з вами у Баскервільський замок. Сер Генрі марно спробував зіп'ястися на ноги, він був ще блідий, як рейда, і тремтів усім тілом. Ми допомогли йому підвестися. І підвели до валуна, де він, здригаючись, сів і сховав обличчя у долонях. А тепер ми повинні йти, мовив Холмс. Треба зробити справу до кінця, тут важить кожна хвилина. Докази злочину ми маємо. Тепер треба взяти злочинця. Ставлю тисячу проти одного, дома його не знайти, додав Холмс, коли ми швидко поверталися стежкою до будинку Степлтона. З пострілів він напевно зрозумів, що гру програно. Ми були досить далеко, можливо, туман приглушив звук. Він ішов слідом за собакою, щоб покликати його назад, у цьому ви можете бути впевнені. Ні, ні, він уже втік, але треба обшукати будинок і самим усьому пересвідчитися. Вхідні двері було відчинено, ми увійшли. І заходилися швидко оглядати кімнати на превелике здивування старезного слуги, який зустрів нас в коридорі. Світло горіло лише в їдальні, але Холмс взяв лампу звідти й обнишпорив у будинку всі закутки. Людина, на яку ми полювали, зникла без сліду, проте одні з дверей на другому поверсі було замкнено. Там хтось є. вигукнув Лестрейд. «Щось рухається, відчиніть ці двері. З кімнати долинув ледь чутний стогін і якесь шарудіння. Холмс ударив ногою в двері точно в тому місці, де був замок, і вони розчинилися навстіж. З револьверами в руках ми всі троє влетіли до кімнати. Проте запеклого негідника, всупереч нашим надіям, ми не знайшли і тут. Замість нього. Ми побачили дещо настільки дивне і настільки несподіване, що на мить аж остовпіли від здивування. Кімната являла собою маленький музей. Уздовж її стін стояло безліч ящиків із скляними віками, під якими зберігалася колекція метеликів і комах, збирати її було відпочинком для цього складного і небезпечного чоловіка. Посередині кімнати стояла вертикальна підпора, поставлена колись під старий поточений сволок, який підтримував стелю. Біля цієї підпори стояла прив'язана до неї людина. А через те, що її було з голови до ніг закутано у простирадла, в першу хвилину ніхто не зміг би сказати, чоловік то чи жінка. Один рушник. Обкручене навколо шиї, було зав'язано ззаду підпори. Другий закривав нижню частину обличчя, а поверх нього на нас невідривно дивилися чорні, сповнені горя й сорому очі, благально питаючи нас про щось. Ми вмить розв'язали вузли, здерли кляп, і на підлогу до наших ніг сповзла місіс Степлтон. Коли її гарна голівка похилилася на груди, я побачив у неї на шиї чітку червону смугу від удару. Тварюка. вигукнув Холмс. Лестрі Де, де ваш коньяк? Посадіть її в крісло. Вона просто знепритомніла від побоїв і виснаження. Місіс Степлтон знову відкрила очі. Він у безпеці? спитала вона. Він утік. Від нас він не втече, мадам. Ні, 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 ні. Я не про мого чоловіка. Сер Генрі, він у безпеці? Так. А собака. Його вбито. Вона зітхнула з великою полегкістю. Слава Богу. Слава Богу, у неїдник. Погляньте ось, як він зі мною поводився. Місіс Теплтон рвучко підсмикнула рукави, і ми з жахом побачили, що всі руки у неї в синцях. Але це ще нічого, ще нічого. Він катував і поганив мені душу і серце. Я терпіла все це. Жорстоке поводження зі мною я терпіла. Самотність терпіла, життя сповнене обману, терпіла, поки чіплялася за надію, що він мене любить. Але тепер я знаю він і в цьому мене обманював. Я була просто знаряддям у його руках. Вона не витримала і гірко розридалася. Отже, мадам, у вас немає підстав доброзичливо ставитися до нього, сказав Холмс. Скажіть нам тоді, де ми можемо його знайти? Якщо ви коли небудь допомагали йому чинити лихо, то тепер допоможіть нам і спокутуйте цим свою провину. Він може сховатися тільки в одному місці, відповіла вона. Посеред грімпенської трясовини є острівець, а на ньому давня голов'яна копальня. Там він тримав свого собаку. Там у нього все приготовлене, на той випадок, якщо доведеться ховатися, туди він і втік. За вікнами білою ватою висіла за туману. уману. посвітив у шибки лампою. Дивіться, мовив він, сьогодні вночі ніхто не зможе знайти дорогу на грімпенську трясовину. Місіс Степлтон засміялася і заляскала в долоні. Її очі загорілися, зуби зблиснули в жорстокій посмісті. Туди, туди він дорогу знайти зможе. А от назад. Ні. вигукнула вона. Хіба він знайде вночі тички, якими її позначено? Ми з ним разом ставили ці тички. Ой. Який жаль, що я не повисмикувала їх сьогодні, тоді б він обов'язково потрапив вам до рук. Нам було зрозуміло, що поки туман не розвіється, всі пошуки підуть намарно. Ми залишили Лестріда повним хазяїном Мері Пітхаус, а самі повернулися з баронетом у Баскервільський замок приховувати від нього. Історію степлтунів далі було не можна, але він мужньо витримав удар, почувши правду про жінку, яку кохав. Проте потрясіння від нічної пригоди прикро позначилося на його нервах, і під ранок він уже лежав з високою температурою і марив. Доглядав його доктор Мортімер. У подальшому. Їм судилося разом вирушити у кругосвітню подорож, і тільки після неї Сер Генрі знову зробився тим здоровим і бадьорим чоловіком, яким він і був, перш ніж успадкував той лиховісний маєток. А тепер я швидко наближаюся до завершення цієї незвичайної розповіді, викладаючи її. Я домагався того, щоб читач розділив з нами ті страхи і невиразні здогади, які так довго затьмарювали наше життя, і закінчилися так трагічно. Наступного ранку, після того як було вбито собаку, туман розвіявся, і місіс Степлтон повела нас туди, де починалася стежка, що вела через грімпінську трясовину. І тільки побачивши, з якою запопадливістю і радістю ця жінка навертає нас на сліди свого чоловіка, ми остаточно зрозуміли весь жах її життя. Потім ми залишили її на вузенькому півострові твердого торфяного ґрунту, що довгим конусом врізався в трясовину, від його кінця починалися невисокі тички, поставлені то там, то там, вони позначали стежку. Що кривуляли від купини до купини між затягнутих рязкою вікон води і тванистих ковбаней, що перепиняли шлях чужій чужаниці, від високого пишного очерету, від слизької водяної рослинності на нас віяло запахом гниття і важким духом смердючих випарів, а кожний невдало зроблений крок призводив до того, що ми вище колін загрузали темні хистки і трясовині, яка розходилася широкими м'якими колами. Ця трясовина супко хапала нас за ноги, коли ми по ній йшли, а коли провалювалися, то це було схоже на те, ніби чиясь зла рука безсоромно тягне тебе вниз у свої глибини. У цій хватці відчувалась непохитна рішучість. Тільки один єдиний раз ми побачили, що цим небезпечним шляхом хтось пройшов раніше від нас. На купині болотяної трави лежала якась темна річ. Голмс загруз аж по пояс, коли ступив у бік від стежки, щоб підняти її, і якби ми не допомогли йому, його нога вже ніколи не відчула б під собою твердої землі. Він показав нам. Старий чорний черевик. Всередині на шкірі було витиснено Мейєрс Торонто. Знахідка варта того, щоб прийняти грязьову ванну, зауважив Холмс. Це загублений черевик нашого друга сера Генрі. Його кинув Степлтон, коли тікав. Саме так, давши собаці понюхати черевик, щоб пустити того звіра по сліду сера Генрі. Він не випустив його з рук, а коли зрозумів, що гру програно, втік з ним, і тільки тут пожбурив його геть. Тепер ми принаймні знаємо, що до цього місця він дістався щасливо. Про щось більше дізнатися нам просто не судилось, хоч припущень виникло безліч. Знайти сліди на трясовині не було ніякої можливості, бо їх швидко затягувало болотом. Але коли ми вийшли нарешті на твердішу землю, то заходилися старанно їх шукати, та навіть натяку, на чиїсь сліди ми не побачили. Якщо земля говорила правду, то Степлтону не потоланило дістатися острівця, де в нього була схованка, до якої він з такими зусиллями пробирався останньої туманної ночі. Цього холодного чоловіка. Жорстоким серцем навіки засмоктала свої в смердючі глибини велика грімпенська трясовина. Ми знайшли чимало його слідів на оточеному болотом острівці, де він переховував свого лютого спільника. Величезна корба і шахта, наполовину завалена різним мотлохом, підказали нам, де знаходиться покинута копальня. Поряд з нею. Виднілися залишки халуп рудокопів, яких очевидно вигнали звідси шкідливі випари навколишніх боліт. В стіні однієї з халуп ми побачили скобу з ланцюгом і купу обгризених кісток. У ній степлтон тримав свого пса. Серед руїн валявся собачий кістяк із залишками коричневої шерсті. Ось тобі і маєш. вигукнув Холмс. Та це ж кістяк короткошерстого спанієля. Бідолаха Мортімер ніколи вже не побачить свого улюбленця. Ну, що ж, думаю, цей острівець відкрив нам усі таємниці, які тільки на ньому є. Собаку сховати можна, а от змусити його мовчати ні. Звідси і лунало виття, яке навіть удень не дуже приємно було чути. В разі крайньої потреби Степлтон міг тримати собаку в сарайчику біля свого будинку, але тут уже доводилося ризикувати, і тільки у вирішальний день, який мав увінчати всі його зусилля, він зважився на це. А ось ця паста в бляшанці і є безперечно тією сумішчю, якою він мастив свого звіра. Степлтона наштовхнула на цю думку безумовно родинна легенда про пекельного собаку Баскервілів. І бажання до смерті перелякати старого Сара Чарльза. Не дивно, що нещасний каторжник з криком кинувся навтюки. До речі, так само повівся і наш друг, та й ми самі були не від того, коли ота потвора вискочила з темряви і погналася за ним. Хитро придумано, не кажучи вже про те, що собака допоміг би степлтону убити його жертву. Ніхто з селян не наважився б надто уважно приглядатися до такого страхіття, навіть побачивши його в пустищі, що з багатьма й траплялося. Я казав Лондоні, Отсоне, і тепер повторюю знову нам ніколи ще не вдавалося вистежити людину більш небезпечну, ніж та, яка лежить отам. І він показав рукою у бік величезної, поцяткованої зеленими плямами трясовини, що тяглася вдалину. І поступово переходила у жовтувато коришневі схили пустища.